Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про домедичну допомогу. В нашій студії лікар-терапевт вищої категорії, інструктор з домедичної допомоги Іван Кондратенко. Іван Кондратенко – лікар-терапевт вищої категорії, інструктор з домедичної допомоги. З 2014 року очолює навчально-тренінговий центр «Дніпро та КМЕД», де проходять заняття для військовослужбовців, поліцейських та нацгвардійців. Вчить надавати домедичну допомогу. Працював викладачем тактичної медицини на кафедрі тактико-спеціальної підготовки Дніпропетровського державного університету МВС. Член ГО «Академія сімейної медицини України». Хобі – рибалка. Улюблена страва. Страва – смажене м'ясо. Іване, вітаю вас в нашій студії. Доброго дня. Як я про вас дізналася? Коли в мене з'явилось таке питання, хто ж надає і проводить інструктажі з домедичної допомоги у Дніпрі, я звернулася до своєї знайомої, екс-військовослужбовиці Дар'ї Андрусенко-Якутюк. І вона мені сказала, що найкращий в цьому лише Іван Кондратенко, дала ваші контакти і сказала, що ви працюєте з 14-го року. Створили, так би мовити, свою команду і надаєте ось ці інструктажі по домедичній допомозі та тактичній медицині. Розкажіть, Іване, як взагалі, з чого все починалося? Розумію, що 14-й рік такі події були, да, так би мовити, початку російсько-української війни. Да. Це все почалося саме з 14-го року, коли вже на початку березня 14-го року я провів перше заняття для військовослужбовців 25-ї окремої десантно-повітряної бригади. В наступному, да, подальші події в нашій країні, розвиток бойових дій показав, що, на жаль, військовослужбовці взагалі не були навчені наданню домедичної допомоги на полі бою, тобто яким чином врятувати своє життя або життя свого побратима, свого товариша. Одночасно ми, ну, я завдався такою метою, що, ну, і був одразу такий великий запрос від звичайних громадян, від тому що так? Да, да, від цивільних, скажімо так, тому що активні люди з активної громадської позиції, вони розуміли, що те, що почалось на сході країни, да, воно може наблизитись і, як то кажуть, рятування утопаючого – це справа самого утопаючого. Да? Тобто, яким чином допомагати одне одному до того моменту, як прибуде медична допомога. Саме тому ми маємо чіткий формат наших тренінгів – це домедична допомога. Тобто, яким чином людина, яка не має медичної освіти, повинна надавати ту допомогу, яка збереже здоров'я та життя людини до моменту прибуття медичної допомоги. Якщо ми кажемо про бойові умови, там це цілий розділ до медичної допомоги, який називається тактична медицина. Є ціла низка світових протоколів, тобто алгоритмів надання до медичної допомоги на полі бою. І також в світі існують певні, як то кажуть, світові стандарти, світові алгоритми надання такої ж допомоги, але для звичайних людей, тобто в звичайних цивільних умовах. Да? Тому що, на жаль, в нашому житті постійно трапляються ситуації, коли людина травмується, коли людина втрачає свідомість, коли у людини зупиняється серце. Я думаю, що багато наших глядачів зараз пригадають, що щось в їх житті було, або зі знайомими, не дай Боже, там, з близькими людьми. Або так вони далі були свідком того, да, що або свідками, що щось сталося і так далі, тому подібне.
І в цьому аспекті я можу сказати одне, що за кордоном, в розвинених странах існує цілі такі великі державні програми навчання населенню до медичної допомоги. Тобто, яким чином зберегти, виграти час для того, що для збереження життя людини до того моменту, як прибуде швидка допомога. Ми всі знаємо, да, там багато хто скаже, та от наша скора дуже медленно їде, приїжджайте і так далі. Ну, я вам скажу насправді, що за кордоном вони теж не завжди прилітають на вінтокрилах, як це показують в кіно. І в них швидка допомога не стоїть на кожному куті разом з пожежниками і з поліцейськими. В нашій країні те ж саме. Тому я можу сказати, що там цей момент теж актуален, тому що коли з людиною трапляється якась ситуація, яка загрожує її життю, то саме ці перші хвилини надати допомогу, саме вони є таким основним аспектом для збереження життя людини до моменту приїзду там, швидкої медичної допомоги. І так діють в усьому світі. Якщо у людини стався серцевий напад, і в нього зупинилось дихання, зупинилось серце, якщо негайно не розпочати серцево-легеневу реанімацію, людина через 3-5 хвилин вона загине, тому що наступить смерть кори головного мозку від недостатку кисню. І повірте мені, за кордоном за 3-5 хвилин ну, дуже мало країн, де одразу так прибуває допомога. Єдина країна, де за 90 секунд може бути прибуття вже навчених професіоналів, це Ізраїль. І як ми з вами розуміємо, ця країна, яка воює всю свою історію, 73 роки цій країні виповнилось нещодавно, вони усвідомили той факт, що врятувати надавати допомогу повинен найближчий, хто поруч знаходиться, він повинен допомагати. Вони створили таку велику мережу добровольців, люди, які проходять відповідні навчання, які отримують відповідні там, витратні матеріали, там, рюкзаки, да, укомплектовані і все таке інше. І ось там дійсно існує така система, коли щось трапляється, за 90 секунд прибуває перші фахівці, які можуть надати оцю допомогу. Ось цієї мережі навіть, добровольців, навіть так? До приїзду швидкої допомоги, розумієте? І можемо багато розмовляти про те, що там набагато менше населення в Ізраїлі, територія набагато менше, ніж в нашій країні. Але ну, це є система. На жаль, в Україні цієї системи не існує. Я кажу про систему навчання, тому що, знову ж таки, на жаль, те, що чому навчають наших дітей в школах з домедичної допомоги, ну, до останнього року це був якийсь жах. Притому жах такий ще радянських часів, на кшталт того, що джгут на шею. Для зупинки кровотечі, ну, я кажу, а як ви це зробите? Покажіть мені в реальності. Тому що коли я це демонструю на практичних наших заняттях, тобто на тренінгах, ну, здебільшого, як мінімум, людина може навіть втрачати свідомості. Це здорова людина, яку я накладаю по всім правилам джгут на шею. Розумієте? Отже, це ну, був такий виклик часу, котрий потім вже переріс в створення цілої команди, тобто ми всі проходили відповідне навчання. От, до речі, в 2014-му ви не були інструктором з домедичною допомогою? Ні, я просто лікар. Просто лікар, і, знову ж таки, зрозумів як... тоді, що варто зайнятися цим і навчити тих, хто поряд військових, знаєте, також, мабуть, військових, так, в першу чергу. Це все зараз мені пригадався, як то кажуть, лозунг, да, девіз наших десантників. Ніхто крім нас. А хто що ще міг цьому навчати? Тільки та людина, яка має хоча б медичну освіту. Потім ми саме почали навчатися, вивчати оці світові протоколи. Ми знали, що таке турнікет.
Тобто сучасний засіб для зупинки критичної кровотечі, кровотечі з кінцівок. А це не той... саме турникет. Да, да. А не той джут есмархалагенбока, який ми знаємо, да, оця гумова ленточка, стрічка така, да, яка розтягується. І яка на морозі, на спеці, вона лускається, пересихає, перемерзає. І жодного порятування людині не надає. Тому ми самі навчались, ми передавали ці знання, ми постійно практикували. Ну, до певного моменту команду було це два інструктора і чотири субінструктора, тобто помічники. Ми регулярно виїжджали в зону, безпосередньо в зону проведення бойових дій, тобто проводили заняття навіть на позиціях. Да, тобто, якщо це з 14-15, це було навчання, скажімо так, базові, да, знання, то потім ми вже почали, ну, скажімо так, удосконалювати знання. Тому що потрошки воно якось на система навчання військовослужбовців почала розвиватись. Ну, зокрема, от, да, та ж сама Даша, яка мене рекомендувала, вона проходила службу і опікувалася 43-м окремим мотопіхотним батальйоном. Ось цим батальйоном з особовим складом ми проводили заняття, якщо я правильно пригадую, з 15-го і десь до 19-го року. Тобто оновлювався склад, да, особовий склад батальйону. Проходив якийсь час, звісно, що ці знання, да, то вони там, якщо не дуже використовуються, да, їх потрібно підтримувати. І знову ж таки, це не просто приїхати і розповісти: хлопці, отут, от, якщо буде текти, зробіть оце. Ні. Потрібна практика. Це завжди. Тренінги. Особливо для цього. Не інструктаж, це тренінг. Тобто ми не тільки щось розповідаємо, ми даємо тренувальні турнікети в руки, хлопці, кажемо, тренуємось, тому що на ваших власних турнікетах, які в ваших аптечках, тренуватись не можна. Це одноразовий виріб. Ми давали оці всі девайси, як то кажуть, да, всі необхідні витратні матеріали, щоб вони тренувались. І для того, щоб потім, ну, на жаль, це були багато таких моментів, випадків, коли вони використовували ці знання. Єдине, що я можу сказати, що навіть те, що ми знаємо, це десятки врятованих життів. І точно так же, як окрім нашої команди, такою діяльністю займалось багато інших команд в Україні. Да, вони навчали військовослужбовців, тобто, ну, це, мабуть, це сотні збережених життів наших хлопців, яким врятували життя, да, використовуючи ці знання, і які потім одужали, повернулися до лав ЗСУ або до цивільного життя. Як мені розповідали, що ви навіть надаєте такі, таку інформацію, такі навички, коли взагалі немає нічого. Немає ні жгуту, немає ні ось цього турнікету, нічого немає, але в принципі потрібно надати домедичну допомогу. Знаєте, з усіх підручних средств, як то кажуть. Ну, дивіться, я коли проводжу такі тренінги для звичайних громадян, да, з домедичної допомоги, я їм кажу, розумієте, в більшості випадків, з якими може стикнутися людина у звичайному своєму житті, да, коли комусь потрібно надати допомогу, достатньо знань і ваших рук. І більше нічого. Я приведу такий, да, практичний кейс. Людина, яка пройшла наші тренінги, потім розповіла таку ситуацію. А вона проходила десь повз вулиці Шміта, ну, район Озьорки. Да? Ми все розуміємо, там постійно рух людей, багато і так далі, тому подібне. І вона побачила, що лежить чоловік. Да? Наші люди що подумають в першу чергу? Що? Правильно. П'яничка лежить, що я буду там підходити, що я буду робити? Я піду собі далі по своїм справам. Ця дівчина не пройшла повз цього чоловіка. Вона підійшла до нього, визначила, що він знаходиться без свідомості. Вона зателефонувала в швидку, да, тобто банально викликала 103. Приїхали медики, встановили, що у людини стався інфаркт. І коли цього чоловіка вже доправили до лікарні, медики сказали, що якщо б ще година, він просто би помер.
Тобто вона просто телефонним звичайна дзвінком. Тобто звичайна небайдужість. Так? Просто телефонним дзвінком вона врятувала життя людини. Тому що ми з вами розуміємо, що яку допомогу можна надати людині, якій стався інфаркт. Ні, не треба йому запіхувати валідол і нітрогліцерин під язик. Це велика юридична помилка, яка може мати навіть наслідки. І насправді, стосовно юридичної частини надання домедичної допомоги, чимало людей боїться надавати якусь допомогу, а якщо я щось зроблю, а потім буде плохо і мене засудять. Це перший момент. Тому завжди, коли ми проводимо такі тренінги, ми починаємо з юридичної, скажімо так, юридичних аспектів надання домедичної допомоги. Я вам скажу, що в нашій країні цей розділ, він дуже так, скажімо, законодавчо нормально регламентований. То що ж в ньому? В ньому насправді багато моментів. Перелік, наприклад, да, перелік осіб, які повинні надавати домедичну допомогу. І якщо ми там, да, наші глядачі зараз згадають, там військовослужбовці, поліцейські, пожежники повинні. Ну, я не кажу зараз лікарі, про медичних, да, не кажу про медичних працівників, це взагалі зрозуміло. Але, наприклад, бортпровідники, провідники з залізничного транспорту, вчителі і так далі, тому подібне. Насправді дуже великий перелік осіб, які зобов'язані надавати домедичну допомогу. Тоді наступне питання: а чи вчителі, провідники і всі ось ці інші люди, вони знають і вміють, як це робити? На жаль, чи проводяться? Ні. На жаль, ні, тому що знову ж таки, змушений констатувати, що в нашій країні відсутня нормальна система освіти, навчання з домедичної допомоги. І принаймні те, що я знаю, що більшість, скажімо так, якихось структур, найбільше це комерційного, скажімо так, напрямку, тобто якісь приватні структури, які проводять відповідні тренінги належної якості. Розумієте? Тому що не просто щось прочитати. Як я був на одному там заході з навчання там тих безпека на підприємствах, і там людина розказувала, така досвідчена, вона розповідала, як визначити, чи живий чоловік. Ну, да, людина, яка лежить. Говорить, ви підходите к нему, берете його за глаз, здавливаєте йому глаз, і якщо його зрачок став кошачим, значить он умер. Ви уявляєте собі, як це буде виглядати? Ну, з боку, як то кажуть, як мінімум. І, ну, а ще, взагалі, ще... чи дійсна ця інформація? Ні, а от а далі для того, щоб, знаєте, додати такої вагомості своїм словам, ця людина додала таку вбивчу фразу: «Цьому мене навчили альфовці». Відчуваєте, як це діє на звичайну людину? А на ці це заняття, це було ще й за гроші. Тобто підприємства платять за гроші, щоб людини, їх люди проходили таке навчання. І я коли це почув, я не витримав, я встав, за півтори години розповів, як, як то кажуть, голими руками врятувати людину, встав і пішов, тому що я не витримав цього знущання. Оце, на жаль, демонстрація нашої системи, яка дотепер продовжує існувати, і вона, на жаль, продовжує існувати, а раді, як то кажуть, галочки, і заради витрачання бюджетних коштів. Але це насправді, це невірно. Як ну, я вам ще кажу, да, підійдіть до людини життя. І стисніть йому око, щоб визначити, чи живий. В усьому світі, вибачте, все це давно вже, м'яко кажучи, по-іншому. І саме тому і я, і мої колеги з команди, і дуже багато, на радість, як то кажуть, да, є досвідчених фахівців в Україні, які проводять такі навчання належної якості згідно світових алгоритмів і протоколів надання домедичної допомоги. Я знаю навіть, що ви от саме вчителів, так би мовити, залучаєте і надаєте їм, так би мовити, знижку на проходження тренінгів.
Ну, у нас 50%. Ну, давайте так. На жаль, вже тривалий час ми тренінги майже не проводимо у зв'язку з епідемічною ситуацією, тому що я як лікар, практикуючий лікар, не вважаю, що, ну, як то кажуть, не можу собі дозволити збирати там скупність людей, 10-12 осіб в одному приміщенні і наражати їх на можливу небезпеку інфікування. Тому що це не годину-дві щось розповісти, посідати. Це практичні тренінги, які тривають там від 6 до 8 годин. І знижки, ну, дам, у нас була така акція, і вона існує, наприклад, для донорів. Я сам донор, і свого часу з метою популяризації цього, як то кажуть, руху, я прийняв рішення, і будь-який донор, який здав свою кров або компоненти крові, може за, як то кажуть, вартістю однієї своєї довідки безкоштовно пройти наш тренінг на вибір. Там ми визначаємо кількість людей для тренінгу. Тобто, ну, така це наша соціальна активна позиція, моя особиста громадська позиція. Іване, а розкажіть, будь ласка, як знайти вас, які тренінги і до яких тренінгів можна долучитись, можливо, після закінчення карантину, або чи проводяться вони взагалі онлайн? Ну, розумієте, навчитись чомусь, навчитись практичним навичкам, подивлячись якийсь ролик в Ютубі, чесно кажу, по собі, ну, це майже неможливо. Ну, наприклад, в Ютубі є канал, я створив свого часу канал нашої команди «Дніпро та Кмет». Ми за певний час, там, за 2-3 роки, ми знімали певну кількість роліків, да, відеороліків різного напрямку, від використання певних девайсів, да, якісь там приладів витратних, там бинтів і так далі, різновидів, до дій певних алгоритмів, да, при наданні домедичної допомоги. Оглядові відео і так далі. Ну, це більше таке, знаєте, як то кажуть, додаткові оглядове, матеріали, освітні, да, да, да. Тому що домедична допомога – це не тільки знання протоколу, тобто послідовності дій людини, а і вміння, практичне вміння використовувати певні прилади, бинти і так далі, тому подібне, тобто якісь пристрої. Ну, наприклад, да? Стосовно готовності надання, повертаючись до питання, да, по голими руками врятувати людину, якщо наш глядач прийме для себе рішення в наступному бути готовими для надання домедичної допомоги іншим людям, я би порадив, знаєте, як кращий експром той, який заготовлений заздалегідь. Ну, наприклад, зі мною, коли я виходжу з дому, зі мною мій гаманець, до якого отакий от брелок прикріплений, в ньому знаходиться клапан для серцево-легеневої реанімації, тобто, точніше, для штучної вентиляції легенів. Таким чином, я безпечно можу виконувати дихання рот в рот. Далі, в окремому кармані, да, цього гаманця у мене знаходяться нітрилові рукавички, які захищають мої руки від контакту з чужими біологічними рідинами. Тобто я уникаю небезпеки інфікування гепатитами, ВІЛ-інфекцією і все таке інше. Да, тобто це завжди зі мною. І я знаю, що навіть якщо десь станеться, де б я не знаходився, саме, як то кажуть, мінімальний набор в мене є завжди з собою. І як мінімум я безпечно для себе зможу надавати домедичну допомогу іншій людині. І дещо хто може зараз здивуватися, що лікар сказав, я буду надавати домедичну допомогу. Так. Тому що коли щось трапляється на вулиці, якщо я становлюсь свідком, що людина стала зле на вулиці, або став свідком, що людина постраждала в ДТП, до моменту приїзду швидкої медичної допомоги я буду надавати домедичну допомогу. Тому що я постійно з собою не ношу там величезну валізу з медикаментами, там, з девайсами, з дефібриляторами. Ну, це те, що є у лікаря швидкої допомоги. Саме так. Саме так.
Я одного разу, коли там, скажімо так, надавав допомогу людині, просто чекав до виїзду, до приїзду швидкої допомоги, я потім для себе так подумав, а чого ж в мене там, в машині була там тонометр, чому я тиск не поміряв і так далі. А я потім розумів, я на підсвідомості вже вимкнув себе лікаря і діяв згідно тих протоколів, алгоритмів, які я навчав. Я дочекався приїзду швидкої допомоги, і моя допомога була головна. Я відганяв тих людей, які дуже хочуть допомогти. Угу. З категорії «давайте дадим валідольчик, а давайте ми його подимем з дороги і отнесемо на ближайшу лавочку». Угу. Оце якраз така допомога може призвести до важких наслідків. І я просто це припиняв. Іване, розкажіть, будь ласка, як знайти вас? Де подивитись план тренінгів, які можуть бути в майбутньому, і як приєднатися? В соціальній мережі Facebook є сторінка нашої команди «Дніпро Такмет». Можна подивитись нашу діяльність за певний період часу. Тренінги, які ми проводимо, вони розподілені на певні напрямки. Це так званий базовий курс домедичної допомоги для дорослих, базовий курс надання домедичної допомоги дітям, тому що насправді діти – це не зменшена копія дорослих. В чималих моментах дуже суттєво відрізняється надання домедичної допомоги дитині або дорослому. І ми для цього це відокремили в різні тренінги, тому що це певні знання. Також ми розробили, створили за допомогою наших колег, зокрема, тренінг і проводимо тренінг з надання домедичної допомоги при ДТП. Тому що там теж дуже багато своїх особливостей і моментів. І такий був авторський, скажімо так, нашої команди був створений тренінг – це надання домедичної допомоги у віддаленій місцевості. Тобто люди, які там подорожують, да, там, альпіністи, які займаються туризмом. Туристом. Тобто коли ми кажемо, до найближчої медичної допомоги півтори години їхати машиною. Да, тут щось сталося з людиною. Тобто ми навчаємо таким аспектам, як, що необхідно мати, робити для того, щоб, знову ж таки, зберегти життя і здоров'я людини, коли медична допомога, вона дуже-дуже далеко, і гвинтокрил голубий, як то кажуть, з волшебником, не прилетить за 10 хвилин. Отакі напрямки тренінгів, ну і, зокрема, це для, як то кажуть, звичайних громадян. І останні вже більше двох років я є активним членом громадської організації Академії сімейної медицини України. І, зокрема, ми проводимо такі тренінги для медичних працівників. Тому що, знову ж таки, на жаль, певні аспекти надання домедичної допомоги медичні працівники не навчені, тому що державна система такого не передбачає. Будемо сподіватися, що найближчим часом все зміниться, все ж таки держава буде, так би мовити, створювати мережу добровольців на кшталт Ізраїлю, які будуть вміти надавати домедичну допомогу. Дякую вам за вашу важливу справу і за те, що сьогодні прийшли і про все розповіли. Дякую вам. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шахімат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре!